території облдержадміністрації обгородили. При вході працюють поліцейські з металошукачем. Перед входом в облдержадміністрацію стоять представники 9 ветеранських організацій. Це об'єднання учасників АТО Галичини, Правий сектор, Нацкорпус, Нацдружини, волонтерська група «Схід і Захід єдині назавжди», Всеукраїнський союз ветеранів АТО, Автомайдан Тернопіль, Братерство ветеранів України та волонтерський рух «Захисти Україну». За словами речника Нацполіції області Андрія Василика, під стінами облдержадміністрації зібралися 30 осіб. 9 представників цих громадських організацій прийшли до кабінету голови обласної ради Віктора Овчарука. Вони обговорюють проведення позачергової сесії облради. Представник правого сектора Сергій Коновал розповів, чому активісти хочуть проведення сесії. Ми проти капітуляції, проти розведення військ. Зеленський починає говорити про план Штайнмайера. І якщо вникати взагалі в суть самої цього плану, це катастрофічно для України. Говорити, що там мають бути ці вибори місцеві під егідою ОБСЄ. Ми знаємо, що ОБСЄ найбільш половину складає росіяни. Так що про що ми можемо далі говорити? Самі очевидно, який буде результат, очевидно, що далі буде. То ми маємо це, скажімо так, зараз зупинити. За словами керівниці громадської організації об'єднання учасників АТО Галичини Ружени Вулянської, на сесії активісти звернуться до Володимира Зеленського з вимогою оприлюднити документ формули Штайнмайера та не відводити українські війська з окупованих територій України. Ми зараз пишемо спільне звернення до депутатського корпусу Тернопільської обласної ради щодо декількох пунктів, і вони є основоположні. Це відкриття документу по формулі Штайнмайера. Це прозорі про те, що ми говоримо ні капітуляції ціною тим, що ми заберемо свої війська на сьогоднішній день, які виставлені по лінії Донецької, Луганської області. І ми не розуміємо, яким чином буде імплементована Луганщина і Донеччина в територію на сьогоднішній день України, в яких рамках вона зараз є незалежною і суверенною. Ми хочемо отримати ці відповіді, ми хочемо звернутися до найвищого керівництва держави, відкрити карти, відкрити документи і показати, на що підписується держава. І почути в першу чергу нас, людей, тому що ми є все-таки громадськість, ми є слово того, як держава має жити. Голова облради Віктор Овчарук каже, зараз скликають всіх депутатів, щоб провести сесію. Враховуючи те, що ми вчора провели консультації з керівниками фракцій, які всі одноголосно підтримують проведення позачергової сесії і підтримки учасників антитерористичних операцій, сімей, які загинули, так? І ми сьогодні готові до дискусії, до спілкування. Було б, звичайно, добре, вчора було висловлено бажання запросити когось із влади з Києва для того, щоб пояснили, що означає ця формула. Але я так розумію, що це в часі питання не встигнеться. Тому ми сьогодні скличемо позачергову. Я переконаний в тому, що ми знайдемо кворум. Зараз депутатів обдзвонюють. Ви вже чули, так, апарат Томської обласної ради вже працює з 8-ї години з приводу скликання сесії. І всі вимоги, які сьогодні були тут обговорені і висунуті громадськими організаціями, ті, які сьогодні вболівають за долю України, кому не байдуже доля України, ми сьогодні будемо ці питання піднімати. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.